Сервіси «Укрпошти» стають доступніші і якісніші, тому і користуються популярністю серед населення. Зокрема, закарпатці та гості краю частіше стали обирати доставку посилок саме «Укрпоштою». Відправляти. У мене створено в особистому кабінеті. Умови дуже якісні, тепло, добре, все швидко доходить і швидко приходить посилка. Якщо, чесно кажучи, раніше було десь 7 днів, то зараз 3-4 дні набагато швидше приходить. Які документи потрібно оформляти з собою, мати, щоб посилочку отримати і відправити? Які документи взагалом? Загалом, зараз все через інтернет оформляється, приходиш, віддаєш та й все. А так взагалі, якщо то номер телефона, паспорт, то їм більш ніяких документів не потрібно. Дуже дешево, як на мене. Навіть у будь-який куточок з одного куточка, так би сказати, на дуже далеку відстань, це дуже дешево. А ще вже місяць, як для користувачів послуг «Укрпошти» спростили процедуру отримання посилок. Якщо по Україні ви просто приходите, до нас звертаєтеся, диктуєте телефончик, адресу, ми вводимо в нашу систему і нас все показує. І зразу, якщо людина вже пользувалася нашими послугами, підтягує повністю її дані. Якщо ні, то тоді ми вводимо ці дані. Зараз є нова форма, людина просто до нас звертається. Говорить, який там номер або номер телефончика. Ми вводимо, їй приходить смс-очка на телефон, і вона, якщо навіть то, не вона, то людина, яка з нею рядом, або як, може зразу сказати нам код, і по коду ми видаємо. Так, набагато легше, звісно. Бо людям вже не треба з собою документи носити. Бувають випадки, що, допустимо, якщо смс-очка не приходить, або що тоді документів. Люди дуже добре до того ставляться, так що з порозумінням. Тож паспорт зараз не потрібно пред'являти, аби отримати посилку. Для полегшення роботи і зменшення документового обігу з боку пошти та полегшення отримання поштових відправлень, посилок. Буквально місяць тому на «Укрпошті» запровадили процес отримання поштових відправлень по смс-повідомленню. Не потрібно ніякої бюрократії з пред'явленням паспорту або інших документів. По коду вам буде видана ця посилка. Єдине обмеження – оціночна вартість посилки повинна встановити не більше як 15 тисяч гривень. Але це, повірте, з досвіду, це дуже маленький відсоток посилок з такою значною оціночною вартістю. Тому це зручно, оперативно і дуже-дуже ефективно на сьогоднішній день. Щоправда, це стосується усіх стаціонарних відділень «Укрпошти», де автоматизовані робочі місця. А при отриманні посилок у мобільних пунктах такий сервіс буде доступний згодом, коли забезпечать працівників планшетами.